хвилин назад перезвонив. Чоловік лежить. Я не знаю. Прізвище все як казав. Я не знаю. Я 102 перезвонив. Я вибачаюсь. Я перезвонив 102. Пройшло скільки хвилин? 7 хвилин. 7 хвилин пройшло. 7 хвилин. Чоловік не може піднятися. Можна? Я дзвонив 102. Ну что, 102, будем звонить, 102. Ну, человек оклемался, может, не надо. Нормально. Себя чувствует вроде. Ничего у них лежал. Ну, лежал, ну, до этого лежал, но сейчас же уже оклемался, отошел, сел уже. Ні, просто питання. Каждому бывает плохо. Позвонили 102. Я позвонив. Прізвище, ім'я, отчество. Я сказав, чоловік лежав. Та ви що, блін? Господи, 102. Ви ж обов'язково. У вас 5 хвилин. Ви повинні. Ну, зараз будемо дивитися. Зараз я скажу, ось чоловік піднявся. Я дзвонив. Отепер давайте зрозуміємо, як піднімемо це питання. Чи будемо сидіти бухати, чи будемо людей спасати. Добре, дякую.